Сергій Щербина – рибалка. Каже, прийшов на центральний пляж Запоріжжя сьогодні о 8 ранку і побачив, що рівень води у Дніпрі знизився. Рівень води був вищий гораздо. Неділі дві назад був під самий свод пірса. Ми на берегу стояли, а потім підходили сюди. Да, був. Рівень води був гораздо вищий. Зараз немножко упав. Но все равно уровень продолжает оставаться высоким. Я побачив где-то в 7 годині ранку. Ви бачите, як упала вода? О, дивіться туди. Там наскільки багато вона за сутки. Це навіть заметно всім було тут присутствуючим. Рівень води у Запоріжжі вирівнюють за допомогою Дніпровської ГЕС, каже директор обласного департаменту цивільного захисту населення Андрій Булавінов. У нас був рівень води там 16,99 там на 8-му годину. Дніпровська ГЕС вирівнює рівень води, тобто збільшили пропуск води через гідроагрегати. На даний момент вода 17,04 рівень води. Дніпровська ГЕС регулює свої водозброси з помощью повністю всього каскаду. Загрози відсутності води у Запоріжжі немає, адже водозабір здійснюється з верхнього об'єфу Дніпра, каже Андрій Булавінов. В нижньому об'єфі у нас тільки забор є там з села Біленьке, там біля 500 мешканців, які вже заздалегідь провели те, що вода у нас взимку, як ви пам'ятаєте, вже рівень води падав, і там були проведені роботи про продовження водозаборної труби, а також вони собі на запас привезли ємність для, якщо вода вдруг у нас упаде. Вода у Дніпрі нині знижується поступово. У середньому від 6 до 10 сантиметрів за годину, каже заступниця начальника Запорізького центру гідрометеорології Тетяна Сорокіна. Для самого Запоріжжя, слава Богу, у нас немає такого, якоїсь критичної ситуації, тому що все відбувається на Каховському водосховищі, тобто нижче Дніпровської ГЕС в нижньому об'єфі. Рівень води стрімко падає на території Каховського водосховища. У нас пости найближчі – це Разумовка, правий берег і Плавні, лівий берег. Ми маємо інформацію з гідрологічного поста, який розташований у Нікополі. Станом на 14-ту годину Плавні, лівий берег 16,3 метрів в Балтійській системі. В Нікополі вже 15,74. Це правий берег. За словами голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка, друга хвиля зниження води може спостерігатися за 2 доби. Якщо по забезпеченню води у нас всі відпрацьовані плани, це по-перше. По-друге, підвіз води будуть всі необхідні населені пункти. По-третє, ми також відпрацьовуємо плани щодо можливої найгіршої ситуації і такого розвитку. Тому завтра ми будемо проводити разом з ДСНС, яке заплановано ще було на минулому тижні, навчання. Нагадаємо, сьогодні о 2:50 окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. У зоні підтоплення близько 80 населених пунктів, повідомив президент України Володимир Зеленський. Юлія Сенек, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.